До редакції телебачення селяни написали заяву за 20 підписами, в якій виклали суть конфлікту. Перша причина, цитую, самоправне перекриття дороги до сміттєзвалища, городів та лісу, обмеження прав громадян вільно пересуватися дорогами, які знаходяться на балансі сільської ради. Тож наша знімальна група вже в Махаринцях, і до нас поволі підтягується місцевий люд. А за цим шлагбаумом саме та дорога, про яку селяни й писали, вона найкоротший шлях до сміттєзвалища, лісу, городів і ставка. Хоча й нею до встановленого на березі озера смітника йти до досить далеко. Та директор приватного підприємства забороняє їздити і ходити цією дорогою. Це господарство викуплене, майно викуплене, і це внутріхозяйственна дорога. Внутрігосподарська. Тут є корови, є свині, худоба верха, яку я гляжу, і зараз ми можемо переконатися, вони є все. То як же можна сюди возити на свалку? От є государственна дорога по карті, от сюди проходить, і прямо в звалище. Державна, як називає об'їзний шлях підприємець, дорога значно довша і незручна. Та й перекритий шлях повз тваринницькі ферми також комунальна власність. Це підтверджує секретар сільської ради. Дороги знаходяться у комунальній власності сільської ради. Вони в оренді не знаходяться приватного підприємця агрофірми «Махаринець», а знаходяться у комунальній власності. Селяни не хочуть возити сміття околицями і намагаються ігнорувати заборону підприємця, за що, за їхніми словами, систематично чують погрози. Я їхав, сміття вивіз, їхав назад сюди конем з сусідом. Став коло хати, вийшов. Я зайшов до хати, він їхав машиною, вибігає, бере сокиру і хоче мене зарубати. Нема такої людини, щоб він не бив. У мене хлопці помирали, то одного то не дався, а одного бив все время, обіжав все время. Заїдеш на моє цього саме, заріжу коня. Підтвердити факти погроз чи побиття наважуються далеко не всі. Я не боюся, але я не маю що казати. Але далі селяни трохи посміливішили та переконують, господар їх ображає і йдеться не лише про перекриту дорогу. Ці жнива я працював, копійки не дав, брав до мене 100 метра зуба. Там, що брав? 100 метра зуба хотів на мене набити. За що? Я в нього проробив, жнива вже кончилися, він каже, що я п'яний і там все. Приходила по гроші, а він каже, я не дам, вийди звідси, вивів мене за ворота і низками її бив. Я ось доживу, гоню худобу, він каже, я тебе зложу, закопаю, що тебе живої не буде. Директор підприємства всі звинувачення називає наклепом. Цього не було. Це все нагадано. В кожному господарстві чи селі якась неприязнь. А більше всього, що завість. Завість людська. Підприємець каже, йшов пайовикам на зустріч неодноразово, виплачував, що міг, та надавав одноразові допомоги. А причиною конфлікту вважає людську невдячність, підігріту недобросовісною конкуренцією сусідньої агрофірми. Та переманює пайовиків, обіцяючи непомірну для нього плату за користування землею. Так чи інакше, але ці пайовики забирають свої землі в пана Мазуренка, і невдовзі спливає термін угод. Підприємець стверджує, затримувати нікого не буде. А от стосовно погроз фізичною розправою, то лише один чоловік виявив юридичну грамотність, написав заяву в правоохоронні органи, на чому наполягала родина чоловіка, зокрема його рідний брат, який, каже, був свідком інциденту. Мене обурило те, що люди самі себе не можуть захистити. Особливо обідно за тих людей, які вже літнього віку, по 90 років, по 70, наскільки вони вже, як кажуть, страждають ці роки. І хочеться їм допомогти. Заява з червня у правоохоронців, і це підтверджує слідчий Старокостянтинівського відділу поліції. За даним фактом, 13 жовтня було підозрено вручено повідомлення про підозру, і на даний час триває досудове розслідування. Розслідування триває, виявляються все нові факти, тому до цього конфлікту ми повернемося в програмі «Село і люди» за тиждень.